У Сполучених Штатах зростає індекс споживчих настроїв. Обсяг продажів у світовій мережі перед Різдвом цьогоріч збільшиться на 12% порівняно з 2009-м. У звичайних магазинах на 11%. Американці у середньому витратять $700 на підготовку до свята. Європейці – 800 євро. Різдвяний дух налаштовує на бажання купувати речі та дарувати їх. Це час, коли легко прощатися з грошима. Найбільший попит буде на електроніку та різноманітні гаджети, зазначають спеціалісти. Також на прибутки очікують продуктові крамниці, меблеві будинки, магазини одягу та сувенірів. Я цьогоріч придбаю чимало прикрас для своєї оселі. Вважаю, що це необхідно, щоб по-справжньому відчути дух Різдва. Якщо торік більшість людей відзначала свято вдома, то нині багато хто піде до ресторану. Замовити столик у Нью-Йорку можна у середньому за $500. У Москві – такі самі розцінки. У Києві вистачить близько 1000 гривень. Дуже зростає ресторани та готельний бізнес. Цього року власники таких закладів уперше отримують великі прибутки. Люди згодні витрачати більше коштів на подорожі та розваги. Для українців Новий рік – більш вагоме свято, ніж Різдво. Та й в цей час наші співвітчизники багато не витрачатимуть. За підрахунками, бюджет середньої родини з трьох людей становитиме $300. Сюди входять витрати на подарунки та частування.